Незважаючи на вранішню непогоду, учні 2 11 класів Сумської спеціалізованої школи номер 1 вийшли на пришкільну ділянку, щоб посадити унікальні декоративні дерева та кущі. Вони долучилися до акції «Випускники 2024 року для майбутніх поколінь». Посадив дерево сьогодні і 11-класник Павло Бачиш. Для посадки дерева спочатку ми викопуємо яму розміром десь приблизно 60 на 60 сантиметрів, садимо наше дерево, підбираємо його по висоті, закидуємо ґрунтом, потім поливаємо, далі засипаємо ще ґрунтом всі щілини, щоб все було щільно, щоб не було дірочок біля нашої ямки, ну і все. Для мене, як для випускника цієї школи, ці дерева означають пам'ять про мене, про весь наш клас. Кожен з нашого класу буде згадувати ці моменти особливі з нашого шкільного життя з 11-го, 10-го класу, інших класів. Павло говорить, посадити дерево на території рідної школи – це можливість підтримати екологію країни та зробити місто, де живе, красивішим. Коли я підросту, буду тут проходити, буду вспоминати це, показувати своїм дітям, друзям, розповідати, що я тут вчився, оце дерево я посадив. Весняне озеленення території школи, розповідає її директорка, розпочали тиждень тому. Тоді з близько 250 кущів зробили зелений парканчик. Сьогодні ми садимо декоративну бузину з кущі ось ці, і липи, і клени. Ще попереду у нас триватиме висадка, ми будемо садити кущі форзиції, посадили калину, зробили алею пам'яті загиблим воїнам. Дерева та кущі для висадки надав розсадник Сумського національного аграрного університету. Сьогодні ми висадили взагалі унікальні рослини. Ми вже давно співпрацюємо з першою школою. Ми за єдиний освітній простір університету, школи, ми поряд, для нас це велика честь. На сьогодні ми продовжили догляд за тією липовою алеєю, яка закладена в школі за підтримки університету багато років. Ми її сьогодні трошки підремонтували. Випускників до озеленення території школи, розповідає директорка, долучали і в минулому році. В минулому році ми започаткували алею випускників, і в цьому році вже навіть милувалися красою, да, результатом цієї алеї. І в цьому році також ми налаштовуємо випускників на продовження цієї акції. Вони з задоволенням беруть участь, і я думаю, що дійсно будуть згадувати кожне деревце до висадки, якого вони долучилися, коли будуть гуляти поряд зі школою. Новини СТС.